Поблизу Чинадієво сталося ДТП. Вантажівка зіткнулася з 3 легковими автомобілями та ще 2 вантажівками. Наразі правоохоронні органи з'ясовують обставини ДТП. Подробиці за мить. Про подробиці автотрощі прямо біля свого розбитого авто розповідає пан Олег, один з учасників ДТП. Чоловік дивом не постраждав, чого не скажеш про його транспортний засіб. Неозброєним оком видно, пошкодження серйозні. Рухався на своєму автомобілі із сторони Карпат в сторону Мукачева. І біля повороту за мостом за Обавою переді мною зупинився автомобіль МАН грузовий, тому що попереду була аварія. Я теж так само плавно зупинився і почув ззаді удар. Коли вже вийшов з машини, побачив 2 автовози, один другого збили і вже по інерції вдарили мене в зад і загнали мою машину от під цей, що спереді стояв під МАН. На місці події працювали працівники правоохоронних органів, які з'ясовували причини та обставини аварії, а також усіх причетних осіб. Офіційна версія поліції така. Сьогодні, 22 червня, на трасі Київ-Чоп неподалік селища Чинадієво трапилась дорожньо-транспортна пригода. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції, працівники якої провели всі необхідні першочергові слідчі дії. В результаті попередньо встановлено, що 43-річний водій автомобіля Mitsubishi здійснював обгін попутного транспорту і виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем марки ВАЗ. Останнім керував 42-річний мешканець села Бистриця. Поліція також повідомляє про 4 госпіталізованих та 1 загиблого внаслідок ДТП. Внаслідок аварії до медзакладу було госпіталізовано 2 пасажирок автомобіля Mitsubishi, водія ВАЗу та пасажирку вказаного авто. Згодом від отриманих травм 42-річний водій помер в реанімаційному відділенні лікарні. Водія іншого автомобіля марки Mitsubishi освідчено, за кермом він перебував тверезим. Наразі слідчі вирішують питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби правоохоронці помістили на арешт майданчик поліції. У справі буде проведено ряд необхідних експертиз для встановлення всіх об'єктивних обставин дорожньо-транспортної пригоди.